Вітаю вас, Володимир Миколайович. У нас була така перерва. Ми фактично більше ніж півроку з вами не спілкувалися в такому телевізійному режимі. Тому починаємо з головних подій, які за цей період відбулися. Одна з резонансних подій, яка відбулася у нашому місті, стосувалася Южинської пікарні. Там змінився керівник, що на сьогоднішній день. Тобто ті події, які були, вже всі бачили, читали на нашому сайті. Як ви оцінюєте ситуацію на пікарні зараз, у цей період? Знаете, я не могу сегодня однозначно сказать, что мы правильно сделали или неправильно сделали, потому что есть проблемы. И, к сожалению, даже при том, что мы поменяли руководителя, пекарня как бы живет, работает, но она сегодня не конкурентоспособна в системе вот тех, кто занимается выпечкой хлеба. В масштабах области, в масштабах там Украины и так дальше. Потому что это небольшая пекарня, мы ее называем заводом. Это обычный цех, который производит там 2-3 тысячи килограмм хлеба, ну 2-3 тонны хлеба. И она работает, к счастью, она работает по-белому, все платят налоги и так дальше. Мы прекрасно понимаем, что вокруг нас все работают в другом режиме, и ухиляется вид налогов и так дальше. Поэтому очень и очень тяжело конкурировать. Я практически с директором новым встречаюсь, ну, раз в 3 дня точно, и мы обсуждаем, как можно выйти из этой ситуации, чем можно сегодня помочь. Во-первых, вы знаете, что очень много долгов, больше миллиона долгов. Сегодня в суд подали на пекарню, вот там депутат Бойченко, у нас 300 тысяч. Поэтому, а если мы будем выплачивать этих миллионные долги, я думаю, что нам, наверное, 10 лет в таком режиме, как мы работаем, в течение 10 лет придется рассчитываться. Потому что нету тех объемов, им нет возможности забрать эти деньги с оборота и выплачивать те долги, которые сегодня есть. Но, безусловно, сегодня уже как-то нет тех долгов там за муку, за электроэнергию. Уже как-то сегодня идет выплата. Ну, вот вошли в режим работы. Но прибылей как таковых нет. Понимаете? Нету прибылей, чтобы платить, выплачивать долги. Что дальше будет, я не знаю. Сегодня ведем какие-то, скажем так, планы на расширение производства, на расширение ассортимента. Я сказал однозначно директору, вот, если будет завод работать так, как он сегодня работает, в него нет будущего. И не то, что мы его продадим, мы его не продадим никому, его никто не купит. Я абсолютно уверен на 100%, что если бы его выставили на продажу, и инвестор, который бы хотел купить, узнал бы о долгах, он бы его никогда не купил. Он бы просто потихоньку оборудование бы ржавело, все бы остановилось. И чем бы это кончилось, я не знаю. Чем бы это закончилось, я не знаю. Поэтому тут даже Аташу вот хотели продать. Я думаю, дай бог, чтобы еще купили. Но что будет дальше? Мне сложно сегодня сказать. Либо мы должны серьезно расширять это производство, заниматься какой-то еще торговлей параллельно, заниматься, я не знаю, строить при кафе какое-то детское, при хлебзаводе и еще что-то для того, чтобы как-то расширить обороты, увеличить обороты этого предприятия. Поэтому он старается, Вадим, потому что он понимает, что на него возложена очень большая ответственность. И действительно он должен доказать, что этот завод можно сегодня как-то вытянуть из той ситуации, которая сложилась на сегодняшний день. К большому сожалению, мы не можем бюджетом помочь, мы не можем, потому что по закону мы не можем коммунальному предприятию выделять деньги. Разные варианты мы сейчас придумаем. Может, мы где-то купим. У него там сейчас износ оборудования очень большой. Поэтому, может, мы где-то какое-то оборудование купим, поставим на баланс нашу в собственность города и дадим ему в аренду. Ну, есть какие-то варианты. Над этим сейчас думаем. Но перспективы, скажем так, не радужные. Ще одна така проблема, яка виникла у нашому місті, і, можливо, вона навіть повернулась. Сполучення з містом Одесою, точкою кипіння це стало те, що було підвищення на кілька гривень за проїзд. Але, крім того, зняли рейси, і на сьогоднішній день якість обслуговування ніяким чином не покращується. Порівнюючи те, що було до того, як до нас приїхав «Північтранс», і роботу АТП на той момент, то на сьогоднішній день вони десь ідентичні. Я хотів би, щоб всі зрозуміли. Якщо ви мені задаєте питання відносно пекарні, так, я можу повпливати на це.
безумовно, тому що це наша комунальна власність. А сьогодні «Північтранс» – це приватна власність. І маршрути, які та тендера – це не ми проводимо, не ми даємо право працювати, не працювати. Це вирішується на рівні області. І тендерні комітети, які розглядають це питання, вони розглядають в Одесі. Я можу там телефонним дзвонком, я можу якимось листом звернутися, щоб вони якось повпливали на ту чи іншу ситуацію, яка склалася. Але напряму я повпливати не можу, безумовно. Но ситуація, скажімо так, не дійшла вже до критичної точки кипіння, але я думаю, що ми сьогодні будемо з керівництвом області цю тему розглядати і будемо піднімати це питання по відносно «Північтрансу». Вони працювали дуже добре, до них не було питань, тому що була якась конкуренція, зараз конкуренції в них практично нема. І вони собі щось таке дозволяють, то, що не треба робити, то, що вони роблять сьогодні. Це не завжди так, періодично буває. Вже запускається нова теплотраса, яка проходить повз третьої школи. Ви так само часто дуже там проходите, тому що живете в будинку поряд. Як ви оцінюєте? Як я оцінюю? Да? Естетично это не то, безусловно. Я с этим согласен, я сам это понимал, знал, когда мне докладывали специалисты, я где-то думал соглашаться, но потом согласился, потому что есть два вопроса, на которые нужно было идти. Первый вопрос – это было время. Это нужно было успеть до отопительного сезона этого года. Если бы мы пошли в землю бы закапывали эти трубы и так дальше, мы бы за этих несколько месяцев не сделали 100%. Люди бы просто остались без тепла. Особенно этот новый 14-этажный дом, который построили, это практически должно было быть, это должно было еще быть в тех условиях, когда строился этот дом. Но где-то, когда-то этот момент упустили. И второе, безусловно, это цена. Это было бы как минимум в два раза дороже, если бы мы работали по другой схеме. Это второй вопрос. И, безусловно, наверное, все понимают, что мы эту теплотрассу практически прокладываем без денег. Если мы заплатили там за нее, может быть, процентов 20 в лучшем случае. И я думаю, что будем рассчитываться аж в следующем году, неизвестно когда. Потому что та ситуация, которая сегодня сложилась по проплате, это не только у нас, это по всей Украине. Безусловно, сегодня стоит задача дать полностью тепло в городе. Да, не эстетично, да, где-то постараемся что-то сделать, постараемся теплотрассу как-то нормальное утепление поставить, изоляция, чтобы было нормальное изолирование. Но я вам скажу второй вопрос. Такую трассу намного легче ремонтировать, если какие-то возникают проблемы. То и надо раскапывать, искать и так дальше. Но как говорится, что маем, это маем. Я согласен и с теми людьми, которые высказывают свои претензии, я с ними согласен. Но уже мы на сегодняшний день ничего изменить не можем. Ви сказали про те, що сьогодні місто винне підрядним організаціям. Скільки грошей? Близько 10 мільйонів. Близько 10 мільйонів ми винні сьогодні підрядним організаціям. Практично все, що робиться сьогодні в місті, це все робиться безкоштовно. І саме головне, що ці, хто працюють, підрядники, вони розуміють, що найближчий час вони кошти не отримують. Це не від нас залежить, це форс-мажор в країні. І дуже, ви знаєте, скільки ми сьогодні призупинили будівництво, і мерію, і набережну. І не за те, що в нас нема коштів, а й за того, що підрядні організації розуміють, що вони не можуть більше вкладати кошти, знає про те, що вони не отримують за свою роботу. І я думаю, що може прийти такий час, коли наші ці організації підрядні, особливо южниці, з якими ми не розрахувалися, вони можуть вийти з претензіями про те, що їм треба заробітну плату платити своїм людям, які робили, які виконали свою роботу. Але ми не можемо з ними розрахуватись. Ми, наприклад, ще
половину, почти, ну багато, біля 400 тисяч ми ще винні за поліклініку. Чому ми не робили фасад поліклініки? Тому що, знову ж таки, не хотіли люди вкладати кошти, знаю про те, що ми з ними не розрахуємось. Хоч у нас були на це кошти, ми, в нас були в плані це, і проєкт був, і все. І, ну, ну, приємно то, що ми, наприклад, зробили ремонт, капітальний ремонт дитячого садка 4-ї школи. Відремонтували 4 групи. І я хочу сказати, що вперше за мою роботу в Южному на апаратній нараді мені доповіли, що в нас нема черги в дитячий садок з 3 до 5 років дітей. То, що ми по закону повинні ну, дати можливість, щоб діти ходили в дитячі садки. Нема черги. Оце тільки зараз ми, тому що ми здали 4 групи додатково. Тому, але знову ж таки, ми зробили, виконали роботи, але ні одної копійки ми не заплатили підрядній організації, яка виконала ці роботи. І та ще й суди йдуть. Вчора був суд за ці, що неправильно тендер виграли і так далі. Але в тендерних умовах було все заключено, що хто буде працювати без проплати, скажімо, без аванса. Не дуже там були бажаючі сьогодні працювати без коштів. Тому ситуація непроста, але її треба пережити. У нас є інформація про те, що деякі підрядники вже до суду подали на ті організації, які заключили з ними договір на роботи. Да. Подали до суду. Но, я не знаю, якщо виграють суд, ну, це, скажімо так, претензії не до нас. Хоч вони дають претензії нам. Але ми своєчасно до казначейства даємо платіжки про те, що ми кошти перераховуємо. До нас не можуть бути питань ніякі. Ми нікому нічого не винні. Але ситуація склалася, яка склалася. На минулому виконкомі заступник міського голови, начальник фінансового управління Людмила Паскаль сказала про те, що бюджет міста Южного вже може вийти з дефіцитом у 5 мільйонів гривень, і які на кінець року можуть забрати у нас з нашої казни. Не можуть, а заберуть. Заберуть з казни. Як так сталося? Ситуація какая? Що таке бюджет? У нас в этом году бюджет увеличили в доходную часть на 15%. Что здесь имелось в виду? Имелось в виду, что завод увеличить заработную плату на 15%, порт увеличить на 15%, бюджетная сфера, которая имеет тоже определенный процент в бюджете города, увеличить на 15%. Это кабинет министра решает по бюджетной сфере. Мы-то деньги платим, но они увеличивают зарплату и так дальше. И все остальные предприятия. В целом мы должны увеличить доходную часть бюджета, а доходная часть бюджета – это подоходный налог на заработную плату в основном, увеличить на 15%. Мы, я думаю, что на 5-7%, если увеличим, это хорошо. Но это никого не волнует. Нам довели, будьте добры. И даже то, что кабинет министров должен увеличить социальные сферы, они не увеличили, все равно это нам считается. Ну, парадокс. Мы увеличить не можем, они не увеличили, но доходную часть завысили, а теперь будут забирать. Наш город – это город-донор. И когда формируется бюджет, там забивается определенная сумма, допустим, там 40 с чем-то миллионов, по изъятию. Вот они это изъятие заберут. Вот придет ноябрь месяц, может быть, декабрь, начале декабря. Нам закроют счета и будут забирать все, что поступает на счет, пока не заберут то, что было в бюджете, запланировано в бюджете. А то, что бюджет не выполнил 15% доходной части, это опять-таки никого не волнует. Я просто предчувствую, что так оно и будет. Государство себя не обидит, они свое заберут. А вы уж тут как-нибудь разбирайтесь. Но это не скажется на заработной плате. Это не скажется именно в бюджетной сфере и так дальше. Все будет нормально, мы будем платить. Но то, что мы могли получить дополнительно, скажем так, этого не будет, как всегда. Но я хочу сказать, что мы люди запасливые. Я сколько работаю здесь, мы всегда имеем какой-то резерв в бюджете. На всякий случай, чтобы не получилось так, что у нас может возникнуть вопрос, что у нас нечем будет платить заработную плату. Такого не будет. Вы знаете, что мы продали электросети. Практически это деньги лежат в резерв. Мы ни копейки никому ничего не дали. Сейчас на этой сессии будем рассматривать, может быть, нам не будет хватать 1 миллиона для того, чтобы закрыть не только вот защищенной статьи, ну, а вдруг мы надеемся, что где-то кто-то там откроет нам казначейство, и мы можем что-то проплачивать
по бюджету развития и так дальше. Вот мы, я как бы дал добро миллион дораспределить на этот год. Но пока все 15 миллионов все у нас есть, потому что неизвестно, что будет дальше. Я переживаю о том, чтобы у нас не прекратилось финансирование защищенных статей. Понимаете, опять-таки, не из-за того, что у нас нет денег, а из-за того, чтобы казначейство делало проплату. Уже были немножко задержки и в бюджетной сфере на несколько дней. Я смотрю, чтобы пенсия своевременно платилась, проплата проходила. Но опять-таки, это не от нас зависит. Цього року, як і минулого року, було дуже багато будівництв. Не дивлячись на те, що не було грошей, все це потихеньку якимось чином будувалося. Ви задоволені тією роботою, яка була проведена? Давайте так. Коли йде будівництво, це життя. Ремонти, капітальний ремонт, будівництво – це говорить про те, що місто живе. Да, ми будували набережну, були якісь проблеми, хтось без грошей, десь знаходили гроші. Немного ми там порозривали, опять-таки, тому що проєкт є, все є. Ми вже були, я був уверен, що ми закінчимо в цьому році, тому що у нас не було ніяких проблем. У нас все було, проєкти були, гроші були, все. Ну хто мог подумати, що виникне такі форс-мажорні обстоятельства в государстві, о том, що не буде проплат. Безусловно, люди, которые вложили определенный день, мы с ними не рассчитались, они не хотели еще больше вкладывать для того, что не зная, когда получат деньги. То же самое по этим детским площадкам, там, по-моему, на 700 тысяч мы где-то провели работу. Ну, мэрию мы приостановили. Ну, понимаете, это не вопросы основной такой жизнедеятельности города. Ну, не построили в этом году, построим в следующем году. Никуда это от нас не денется. Самое главное, чтобы люди получали заработную плату, чтобы люди получали пенсию, чтобы они могли, ну, скажем так, чтобы бюджет семьи не уменьшался. Вот это самое главное. Все остальное хотелось бы. Планы есть, будем строить. Но ничего, перенесем на следующий год некоторые вопросы. Я щодо якості. Якщо ми, наприклад, візьмемо в такому вже не те, що будувалося сьогодні, наприклад, а просто візьмемо за увесь період будівництва кілька років поспіль. От у нас є, наприклад, скейт-майданчик, на якому скейтери не катаються, тому що він не відповідає тим стандартам, які потрібні для того, аби здійснювати ті трюки, які хлопці можуть здійснювати. В нас є велосипедна доріжка, якою не користуються велосипедисти фактично. Ви маєте по хімікам? Так. У нас є парковки велосипедні, якими так само не користуються велосипедисти. У нас є спуск на сходах на набережну, в якій не кожна коляска може стати. І я вже не говорю про те, що на інвалідному візочку так само не можуть з'їхати. У нас є проспект Григорівського десанту, в якому зробили спуски, і люди з обмеженими фізичними можливостями на своїх колясках, вони не можуть з'їхати з цих спусків, тому що вони зависокі. От таким чином. Тобто звертаєте ви на це увагу, не дивлячись на те, що там... По скейту, то, що там для дітей ми робили. Безумовно, ми не робили такі, щоб там можна було якісь виконувати трюки, я не знаю, є різні скейти, є... Одні масштаби, другі, треті і так далі. Цей скейт, коли ми будували, він підходив для того рівня, ну, яким наші діти займались. Але до чого його довели? Це ж не означає, що повинні кожен рік будувати. Якщо відносились би нормально до того, що було збудовано, а не почали тращити, громити, скам'яки виривати і так далі, безумовно, є проблеми. Відносно велосипедних стоянок, з вами повністю згоди, на 100%, що це було, м'яко сказав, недоопрацювали, ні, там все неправильно зробили, все неправильно зробили. І хоч ми там практично небагато грошей, там були, скажімо, затрати пішли великі, але було зроблено неправильно, згоден з вами. Відносно по хіміків велосипедна дорожка, ви розумієте, що ми її просто назвали велосипедна дорожка. Це не було як така велосипедна дорожка, це був тротуар. І цей тротуар сьогодні, він служить як тротуар, а не велосипедна дорожка. Тому що не може там бути ступеньки, там воно не підходить для велосипеда, але по технології, по будівництву дороги, як ми і по Григорівського десанту, і по хіміку, вдоль дороги обов'язково повинен бути тротуар. Ну, це, я думаю, що коли ми будемо будувати чисто велосипедні дорожки, це буде інший проєкт і інша схема буде по місту. І питання ще ви говорили дорогу про... Дорогу Григорівський десант, які зараз зробили реконструкцію, зробили за високі спуски.
Ну, ми ж переробили де. Я от де мені там робили зауваження люди, ми це переробили по Григорівському десанту. Це можна переробити і треба. Якщо є такі питання, я готовий вийти на місце і подивитися. Спуск на набережну. По то, що ми зараз лісницю отудну зробили, mm-hmm. Да? Ну вона ж не допрацьована, що ми ж одна лісниця, втора лісниця. Я думаю, що це коли ми вже будемо закінчуватися, тоді будемо доробляти ці проблемні питання, які виникли. На наступний рік запланована дуже глобальна реконструкція по комунальному підприємству ВІК, скажімо так, для того, щоб не будуть мережі, водопроводи, каналізація. Трасі, каналізація, так. Да. З яких коштів це буде братися бюджетних, все ж таки? Бюджетних. І якщо у нас сьогодні така ситуація, які підрядні організації погодяться на такі умови? На умовах без коштів ніхто працювати вже не буде. Цей рік людей навчить про те, що не дуже треба довіряти бюджетним коштам. Ви розраховуєте на сили комунальних підприємств? Я в першу чергу розраховую на те, що в нас зміниться ситуація по фінансуванню держави, по проплатам. Друге, дійсно, сьогодні ставиться питання, щоб ми максимум всіх робіт виконали своїми силами, без підрядних організацій, а проводили нашими комунальними підприємствами. І вони зараз і так на субподрядах не працюють. І дійсно, сьогодні дуже багато роботи, на слідуючий рік дуже багато робіт ми запланували, тому що і водовод, і теплотраси, і каналізація просто в катастрофічному стані. Каналізація, колектор до очисних споруд. Ми сьогодні вже працюємо, частково міняємо своїми силами, там по 100 метрів, тому що це ж може бути біда. І я тепер вже убедився, що саме страшніше, що може бути, це колектор каналізаційний. Не вода, не тепло. А каналізація. Якщо не працює каналізація, то нема і каналізації, ні води, нічого. Це город стає в ступор, скажімо так, і ніяких дій. Ну, становиться важка ситуація. Тому зараз ми в цьому плані вже працюємо. І така доля наша. От пройшло 35 років, і треба міняти водоводи, каналізації і так далі. Тому що коли зараз робимо аналіз такий, чому так виникає? Ми бачимо, що робиться, коли розриваємо теплотрасу, чи каналізацію, чи водовод, які там труби, і що туди кидали. Знаєте, працювали по остаточному принципу, коли вже нікуди не можна було діти, ні на завод, ні в порт, кидали сюди в місто. І це всі підтверджують, що дійсно так було. Особливо, коли будувався 4-й мікрорайон, це було під час розпаду Радянського Союзу. Тоді шукали, де що могли, і кидали все, що могли. І зараз нам оце приходиться все міняти. Ну, що зробиш? Нічого змінити неможливо вже. Позачерговій сесії були виділені гроші на колектор, і наскільки мені зрозуміло, спеціалісти вже приступлять цього року до робіт на тому колекторі. Це частково, це самих аварійних ситуацій. Там нам сьогодні треба там 24 мільйонів. Безумовно, таких коштів у нас нема. Але у нас є можливість частково десь ремонтувати, де саме таке небезпечне. Є у нас труби, які ми ремонтували колектор, коли була ця аварія. Вони у нас в складі були. Зараз ми їх будемо там приміняти. Є труби, це треба переговорити з нашими спеціалістами, де колись ще будувався колектор, і була десь там закопана пластмасова труба, не підключили і засипали. Зараз її знайшли, зараз ми її відкапуємо, зараз ми її теж приміняємо. Це десь Бог скинув, там, знаєте, десь підказав. І так далі. Викручуємося, як можемо. Але безумовно якісь кошти виділяємо, будемо по 100 метрів ремонтувати, де саме така важка ситуація, щоб ми не залишились без каналізації, без води. Ну, і зараз поставлена, скажімо, це вийшов з ініціативою Ігнатовський Євген Миколаївич, і я його в цьому підтримую абсолютно, що ми повинні зробити все, щоб самі все робили, щоб менше звертались в порт, щоб менше звертались в припортовий завод. Зараз він хоче зробити свій цех, щоб був токарний цех, щоб ми все могли тут на місці, скажімо, виробляти якісь запчастини, які треба негайно і так далі. Щоб відійти від залежності від інших підприємств. Ще один такий неприємний момент був у нашому місті цього року. Це масове отруєння собак.
ця ситуація, вона вийшла далеко за межі міста Южного, її висвітлювали всі центральні телеканали, я вже не говорю про електронні засоби масової інформації. Які висновки ви зробили з того, що було? То, что было, когда это, я был когда в отпуске, я об этом узнал, когда в отпуске. И, безусловно, по моему приезду я сразу собрал силовые структуры, прокуратуру, начальника милиции, просил их, потому что командовать не имею права, доручений давать тоже не имею права. Але все ж таки, так, в нашей разговоре мы пришли к тому, что нужно какие-то принимать меры. Откуда это возникло? Сейчас они это изучают, но я думаю, что это сами люди. Они, вот эта ситуация, которая сложилась в городе, да, когда люди меня действительно встречают и говорят, там, Владимир Николаевич, ребенка в школу нельзя завести, ребенка с дома не можем выпустить в школу, потому что собаки нападают и так дальше. И, наверное, уже где-то оно вот перешло какие-то границы, и люди уже начали вот это травить собак. Хоть я, когда встречался с теми людьми, которые, скажем так, ну, противники, ну правильно, не только противники, мы все противники, которые занимаются, ну, этими собаками, и когда-то мы с ними говорили, что нужно питомник строить и так дальше. Поэтому опять они пришли ко мне, я же не возражаю, давайте строить питомник. Но это не значит, что я его лично сам сейчас буду строить. Давайте, нужны специалисты. В землю мы давайте выделим, нет проблем. Мы выделим денег, сколько вы скажете, на что, на строительство. Но давайте заниматься вместе. Но как только вопрос заниматься вместе, сразу эта тема уходит до определенного какого-то следующего ЧП. Потом это ЧП какое-то будет, опять начинает поднимать эту волну, опять начинается обсуждение этого вопроса, опять доходит, давайте все вместе делать, и опять это все успокаивается. Я сегодня еще раз подтверждаю, что я готов, я думаю, что исполком поддержит. Ну, с депутатами там где-то не все поддерживают, но будем убеждать в том, чтобы строить такой питомник. Но я вам хочу сказать, вот у меня есть документы, которые отказались. Котовск отказался строить питомник. Еще какой-то город отказался строить питомник, потому что считает, что это нецелесообразно и так дальше. Но я не являюсь сторонником того, чтобы не строить. Но мне нужны помощники в этом плане, а не только фиксировать факт, когда что-то случилось. Ну, я стану на захист захисників тварин, тому що насправді вони дуже велику роботу і так проводять. Рішення з боку виконкому взагалі на сьогоднішній день не озвучено. Немає землі, немає можливості навіть тим самим людям пропонувати, що вони, яку допомогу вони можуть здійснити. Вони до вас приходили. Просто розмови вести, розумієте? Ко мне нужно прийти с определенными предложениями, с бумагой, написать. Нам нужно столько-то квадратных метров того. Это должно выглядеть вот как специалист. Я же не специалист. Они должны... Депутаты вот, не приняли. Это был просто разговор взагалі выделить землю и все. Больше ни о чем речь не... Речь шла только о земле. Но не было сегодня конкретного проекта. Что это должно быть? Есть, наверное, же, раз люди, эти защитники животных, они этим занимаются, они знают, что это такое. Принесите мне размер такой на такой. Что должно быть? Комната, стерилизация, какой штат, цена, смета, сколько это будет стоить? Что они берут на себя? Что мы должны выделить? На что мы должны выделить? Нет, этого никогда. Сколько я об этом не говорю? Никто с этим ко нам не приходит, ко мне лично не приходит. Понимаете? Все разговоры. Все разговори. І та ситуація, яка була, це була ситуація протизаконна. Саме. І ніхто від імені Саме. Влади не вийшов у засоби масової інформації і не сказав хоча б з такої моральної точки зору, що припиніть труїти собак на очах у дітей і дорослих, і тим більше, що це протизаконно. Саме. Це потрібно було зупинити. Цього не відбулося. Согласен, що це протизаконно, але видите, как люди, ну, в отчаянии, наверное, они просто другого выхода не видят. Для того, чтобы спасти своего ребенка, чтобы ребенка не покусали, они, я так думаю, я не могу сегодня доказать. Но я вам отвечаю, что это, наверное, один вот таких отчаянных шагов, которые уже на что пошли люди. Но когда там говорят, что это по инициативе мэра, слушайте, это просто уши вянут, когда слышишь так, ну, такую несенитницу. Ну, как это можно такое даже говорить? Ну как я мог такое сказать? Действительно, это абсолютно 100% противозаконное действие. В цьому році ми втратили футбольну команду Real Farm. Вона тепер називається Real Farma, да, і знаходиться в Овідіополі. Як так сталося? Чому така ситуація?
Понимаете, потому что они выставили требования серьезные. Они выставили требования, чтобы мы там обеспечивали команду транспортом, возили на игры по всей Украине. Плюс нужно было найти средства, деньги на проплату там, и так дальше. И когда они выставили нам требования, я сказал, что мы это потянуть не можем. У нас нет сегодня спонсора, который бы взял на себя. Потому что у нас, вы знаете, у нас и волейбол, и баскетбол, и гандбол. Поэтому футбол мы не смогли, скажем, потянуть. Потому что, когда они брали все на себя, мы им только давали стадион, давали раздевалки, давали возможность для, скажем, стадион для игр, для тренировок и так далее. Их тогда это устраивало. Но когда они подняли планку, когда они подняли требования, мы уже с этим справиться не смогли. Вы ставили перед ними завдання на сезон? Нет. Нет, мы не ставили ему какие-то конкретные задачи. А, был вопрос, когда я говорю, ну, без слов, чтобы не в хвосте не были. Говорит, у нас в Южном либо мы играем, либо мы не играем. Если мы играем, то мы должны показывать какой-то результат. Но я не ставил задачу первое место, второе место. Ну, чтобы не прилить в хвосте, это да, такой разговор был. Цього року у нас є відеоспостереження по всьому місту. Нема ще. Ще не по всьому місту. Ще ну, працюємо, певна, да, певна кілька є, і ще ставимо, і будемо ще ставити. Виявляється, що на розкриття, принаймні, резонансних якихось подій, які відбуваються у нашому місті, це ніяким чином не впливає, тому що, наприклад, з тими самими собаками досі немає відповіді, хто ж за цим стоїть. А от більше того, у нас на сьогоднішній день є паркованих фігур. Там немає відеоспостереження, тому на сьогоднішній день нова скульптура, яка називається афішна тумба, вона залишилася без експонатів. Тому що Петро Іванович, він прийняв таке рішення, що поки там не буде відеоспостереження, треба зробити все, аби зберегти цю скульптуру. Да, у нас є вже люди, які розробляють, це йде в голові, як же УВД міста. Я вже кілька разів зустрічався з начальником УВД тільки по цьому питанню. Но вопрос, як завжди, упирається в гроші, проплати. И как бы есть структура, которая готова сегодня этим заниматься, увеличивать количество видеокамер и так дальше, выводить это все на единый центр. Ведутся переговоры с предприятиями, чтобы предприятия, магазины и так дальше выставляли видеонаблюдение возле своих объектов, опять-таки выводили на один монитор. Сейчас мы в этом плане работаем. Но опять-таки мы его сразу же осуществим, как только мы что-то сможем платить. Це основний вопрос в этом. Ми на День міста спілкувалися з депутатом Верховної Ради Сергієм Гринівецьким, і він сказав про те, що на сьогоднішній день Народна партія знаходиться в такому етапі визначення, яким чином і яким шляхом далі йти. І пропонується кілька виходів ситуації – поновити роботу Народної партії, але для цього потрібні немаленькі кошти. І інший – це об'єднатися з іншою політичною партією. І Сергій Рафаїлович передбачив, що швидше за все об'єднання буде з партією регіонів. Якщо це станеться, ви вже визначилися для себе? Ви підете в партію регіонів? Хай воно станеться спочатку. Я хочу сказати, що це велика політика, і об'єднується партія, чи там бізнес шукають якийсь для партії і так далі. Я вам скажу відверто, що це мене менше всього хвилює. Я сьогодні, скажімо так, відійшов від цих партійних справ, тому що сьогодні є чим займатися, крім партійних справ. Що буде далі, я сьогодні однозначно сказати не можу. Як, знаєте, як великий політик сьогодні говорить, що, або дипломат, я не знаю, ніколи не говорю ні, так? Тому що не знаю, що буде далі. Но сьогодні я з великим задоволенням відійшов би повністю від всіх партійних справ. Повністю, від всіх. І партійні справи не хотілося б мені займатися. І дуже хотів би, щоб і в нашому місті, і в депутатському корпусі, і в виконкомі, і в апараті, і всі, якомога менше займались політичними питаннями, а займались господарськими питаннями, тому що в нас є чим займатися, крім політики. Коли починають говорити, що там відстоюють якісь інтереси тої чи іншої партії, завжди говорю,
прапор в руки і на площу. От там мітингуйте, доказуйте, там агітуйте і так далі. А тут треба займатися справами господарськими в місті Южному. Для цього вам все одно потрібно буде визначитися. Якщо ви будете йти на третій термін, то тоді без політичної партії ви не зможете балотуватися. Думаю, на жаль, така ситуація. Я думаю, що ще багато разів поміняється ситуація відносно виборів, там місцеві ради, мерів і так далі. Може, тоді будуть самовисуванці, і тоді, і може, і партії не потрібно буде для того, щоб бути членом партії, для того, щоб стати депутатом чи мером і так далі. Я думаю, що багато води протече, да? І це ще буде не скоро, це через 2 роки, я думаю, що багато чого буде поміняти. Давайте переживемо ще вибори президента, потім, я думаю, ще щось буде, ще якісь буде змінювати законодавча база. І тоді ближче до виборів на цю тему і поговоримо. Я зараз не хочу цю тему навіть обговорювати. Ми шукали, який є позитив за цей період, що сталося такого позитивного. Можливо, ми помиляємося, але єдине, що ми знайшли, це те, що... Єдине, що позитивне знайшли, так, в житті міста, ну, в такому глобальному сенсі. Це те, що завод «Дельта Вілмар», вони вже готові до запуску. І всередині листопада вже має бути відкриття, приїдуть великі гості. От, і як ви до цієї події готуєтесь, і що ви очікуєте від заводу, який новий запуститься? Тобто, яким чином це, можливо, економічно позначиться на місті Южному? Я вчора був на цьому заводі, я вчора його обійшов. Новостроющийся завод, посмотрів, наскільки він вже готов к здачі, к запуску. И планировалось 7 ноября, но сегодня дали в программу открытие завода в администрацию президента, в областную администрацию. Готовят, я не знаю, есть один из вариантов, вариантов много есть, что может президент посетить его открытие этого завода. Опять-таки, никто однозначно сказать не может, будет, не будет. Но для города, безусловно, это положительный момент. Открытие завода, создание рабочих мест, отчисление в бюджет. И я думаю, что это будут немалое пополнение бюджета, потому что завод, если он... Это уже третий этап, скажем так, того завода «Дельта Вильмар», который они запускают. Есть сегодня планы на строительство еще одного завода. Открытие завода – это действительно это исторический момент и города, потому что это жизнь. А то, что вы сказали, мне интересно сказать, что единое светлое пятно в городе за год – это «Дельта Вильмар», а доступное жилье. Разве то, что не новое для нас, не единственное в Украине, которое мы реально делаем и строим. Я считаю, что это действительно заслуга власти, потому что мы пошли то, что не делает никто, и доказали, что его можно строить, и строим, и будем строить. И сейчас я поднимаю вопрос, целую улицу строить доступного жилья. У нас просто людей не хватит, чтобы дома, квартиры покупали. Мы тут планируем строить 3 дома. Вот один дом 100% уже купили. Второй дом уже около 50 человек есть на 100-квартирный дом, желающие купить. И я думаю, что будет увеличиваться людей, количество людей на покупку этих квартир, доступное жилье. Поэтому сегодня я всегда говорю, что для того, чтобы город развивался, и слава богу, город развивается, есть триединая задача, которую нужно выдерживать. Это создание рабочих мест, строительство заводов, там, малого, среднего бизнеса и так дальше. Второе – это строительство жилья разного уровня. У нас сегодня есть жилье разного уровня. И третье – это инфраструктура, это садики, школы и так дальше. Если одно из этих звеньев выпадает, никакого развития не будет. Поэтому мы так и занимаемся. Садики мы занимаемся, школы будем заниматься, проектируем школы, будем строить со временем, хоть у нас такой сегодня необходимости нету. Жилье мы строим, и заводы какие-то строятся. Но мы должны создавать жилье и под те заводы, которые строятся не на территории города Южного. Вот Коминтерновского района, вы видели, да, вот там один завод, второй завод. Я уверен, что люди в основе своей будут жить здесь. Поэтому мы под них должны строить жилье, чтобы они приезжали и покупали жилье, и город развивался. И задачу мы сегодня поставили 50 тысяч жителей. Да, это высокая планка, а это будет, пусть 40 будет. Но мы их стремимся к этому для того, чтобы сохранить город. Это не прихоть Новацкого, это не прихоть там еще кого-то. Да, я эти вопросы ставлю, требую, и будем делать все возможное, чтобы было 50 тысяч жителей. Если мы этого не сделаем, город как таковой потеряет статус города областного подчинения. При реорганизации, при административно-территориальной реформе этот город может стать просто
поселком или городом районного подчинения. Это и финансы, это и бюджет, и будет распределять не город, а будет распределять район. Неважно, как этот будет район называться, Коминтерновский, Южницкий район или еще какой-то район. Это не суть важно. Суть важна в том, чтобы город не потерял статус города областного подчинения. А когда будет административно-территориальная реформа, в 17 году, в 16, может, в 18, я не знаю, там будет основной принцип – это численность населения. Выйти нужно из статуса малых городов. Выйти нужно из 50. Если будет 45, 46, 47, это тоже мы видим перспективу и динамику развития. И это должно быть самое главное сегодня в городе. Самое главное. И нет важнее вопроса, чем увеличить численность населения. Именно за счет работы, за счет жилья. И я каждый день этим занимался. И сегодня утром занимался. И вчера после обеда занимался. Это данные, что у нас идет с населением. Как идет. К сожалению, у нас идет... затормозилось немножко увеличение, не знаю. Вот сейчас изучаем, ничего не можем понять. Почему? Был такой рост, 1500, 1400, 4000, а сейчас идет не снижение, но нету роста. Потому что одни говорят, что это есть нарушение в этих разных структур, которые ведут учет и так дальше. Но детей уменьшилась у нас рождаемость за этот год. Опять-таки, почему? Говорят по всей Украине так. Но меня Украина не интересует. Почему у нас? Вот сейчас тоже это все анализируем, будет к концу года проанализируем. Но я еще раз говорю, вопрос численности населения – самый важный вопрос в городе. Нет важнее вопроса для того, чтобы сохранить город. И какая ситуация в порту и на заводе? В порту нормально. Немножко объемы уменьшились, нету роста значительного. А работать стабильно, идет углубление, и большие деньги вкладываются в развитие порта и так далее. На припортном заводе как-то так волнообразно. Это почти остановили завод, сейчас опять запустили завод. Пока есть проблемы с газом, есть проблемы с ценой на газ, поэтому есть и эти проблемы с заводом. Но я думаю, что вопрос будет решаться все-таки по приватизации завода. Я уже не, сложно сказать, что лучше, что хуже, потому что все зависит от того, кто будет претендовать на покупку этого завода. Если будут покупать люди, которые имеют свой газ, безусловно, развитие и перспектива завода есть. Если кто-то купит для того, чтобы купить и перепродать, это будет может плачевно сказаться на заводе. Поэтому на заводе ситуация непростая, сложная ситуация. И всегда надо быть готовым к худшим даже вопросам, потому что неизвестно, чем это все может закончиться. Исходя из того, что сегодня мы имеем. Ми з вами писали інтерв'ю, коли ще наш сайт не запустився. Тоді у вас були певні сумніви щодо зустрічі з нами. На сьогоднішній день ви дуже охоче відгукнулися на наступну запис. Ваш сайт читаю кожен день. Кожен день. І він в мене виведений окремо, щоб довго не шукати. Нажав на кнопку, він мені зразу висвітлюється. І дійсно є інформація. Для мене важливо отримувати реальну інформацію з міста. Розумієте, для того, щоб я міг на це реагувати якимось чином. І для мене важливо, щоб не було, знаєте, якогось критиканства. Коли є нормальна критика, і мене критикують за якісь не то, що ви навіть сьогодні питання піднімали, абсолютно правильно. Абсолютно. І потім велосипедним стоянкам. Що і по теплотрасі, і так далі. Я це сприймаю як нормально, і безусловно, на це треба мені реагувати. І на сьогодні, на даний час, мені подобається цей сайт, і я ним користуюсь. Це дуже важливо. Я ним користуюсь. Не просто читаю, а користуюсь для того, щоб реагувати на якісь проблемні питання, які виникають в місті. Була інформація, яка була вам неприємна? Ні. Принаймні, я не пам'ятаю такого. Може, воно десь спочатку і було, а потім, знаєте, коли успокоїться, випив чаю і все стало своїм. Зрозуміло. Дуже дякую.